Заробіток за кордоном, який мало не коштував свободи у Чернігові, молодих дівчат обманом споряджали в сексуальне рабство на Кіпр. Підпільний бізнес влаштував турок, який навчався в одному із київських вишів. Йому допомагала чернігівчанка. Жертв знаходили у соцмережах, обіцяли зарплату у 3,5 тисячі доларів. Проте за яку саме роботу дівчата не знали. Кількох українок спільники вже встигли відрядити за кордон, готували ще 5. В аеропорту Жуляни роботодавців затримала поліція. Нині жертви-зловмисники повернулися до України, самі ж вербувальники під вартою. Знаходили дівчат, пропонували їм величезні кошти, заробітки за кордоном. І в подальшому хотіли їх переправляти за кордон, щоб вони потрапляли у сексуальне рабство. Відкрите кримінальне провадження поліцією за ознаками статті 149 частина 2. Ця стаття передбачає терміни ув'язнення аж до 12 років позбавлення волі.